Дорогие мои, всем привет! Смотрите, что у меня есть. Сегодня мой муж вернулся из Одессы. Он там ездил на рыбалку. Ну, во всяком случае, говорит, что был на рыбалке. И привез целую кучу одесской креветочки. Представляете? Иди посмотри, моя сладкая. Ой, как вкусно. Хочешь попробовать? Нет, я посмотрю. Чего? А попробовать не? Дети, не привыкшие к такому. Круто. Посмотрите, еще похвастаюсь вам немножко. Вы, конечно, любите мне писать. Вот, нам жрать нечего. А вы хвастаетесь то мороженым, то вином. Ребятки, во-первых, не думаю, что вы там прям так сильно голодаете и едите один хлеб и соль. И у каждого есть тоже чем похвастаться, чем вы постоянно занимаетесь у себя в Инстаграме. Захожу я к вам, и пирожки вы выставляете, чем бесите меня неимоверно. Потому что вы едите пирожки, а я нет. Потому что мне надо иметь хорошую маленькую задницу, чтобы потом в трусах со стразами, да с криками хэп-хоп-халалей выступать на концертах. Дорогие мои, у нас классное с вами утро. Сильно в горячую не кидайте, чтобы они не готовились. Лучше по чуть-чуть, еще минут через 10 киньте. Так, ну что, у нас сегодня классный будет эфир, потому что у нас в гостях настоящий кто? Мужчина? Да. Красавец? Да. Музыкант? Да. А еще и настоящий рокер. У нас еще с вами эфиров с рокерами не было. Поэтому давайте сейчас дадим джазу, хэви-метлу, ну там и еще всяких жестких слов. Валерий Харчишин. Сейчас будем его добавлять к нам в эфир. Вот он уже. Прекрасно. Что такое? Где? Почему не подсоединилась? Еще раз. Еще раз идем в запросы. Еще раз. Валерочка, добавляю тебя, мой хороший. Так, все, ожидание. Сейчас ожидание, и сейчас будет, тут же будет реальность. Валерочка, привет! Hello! Добрий вечір. Боже, Оля, сколько лет, сколько зим! Я тобі скажу, десь приблизно років 8-10, краще для цього не говорив. Ні, збрехав. Збрехав, тому що пісні «Шльопки» всього 7 років. А я дуже гарно пам'ятаю, як ти її співав на шоу «Як дві краплі». То був не я. Як це не ти? Ми зараз покажемо... Хіба я не змінився? Чекай. Так краще я виглядаю. Це відео вийшло в топ самих лучших на Порнохабі. Ну, будемо знати, чим зайнятися на пенсії. Валерочка, розкажи мені, а що це ти про пенсію заговорив? Ти думаєш взагалі про пенсію? А ти? Я просто сьогодні підписував в трудовій книжці одного співпрацівника дещо, і подивився на його вік і зрозумів, що рано чи пізно хтось мені буде такий запис робити. Я не буду казати, хто це і який я запис зробив, але це було так дуже... Як це правильно сказати? Ну, трошки я зажурився, насправді. Ти що? Які наші годи? Валера, скільки тобі? 45? Ну, да, так, баба. Так це ж для мужика саме начало, саме розсвіт. Взагалі в цьому возрасті, на самом деле... Закрили тему, давай про щось інше, про інше щось поговоримо. Добре. Добре, я хочу сказати про те, що сьогодні, ну ладно, я все одно хочу трошки про це, ну не про тебе, просто взагалі в житті. О том, что я понимаю, что зараз вік змістився дуже сильно. Якщо раніше там моїй мамі там було 45, і мені здавалося, що це, Боже, що це вже такий вік, а зараз я розумію, що вона і зараз ще дівчинка, і зараз жінки в 50 виглядають на 30, а про мужиків то взагалі не говорити не можна, бо тому що вони в 40-45 років і міняють сім'ю, і ну, тобі ж люди не,
увеличивается срок молодости, и, конечно же, у них увеличивается приключения и все такое. Поэтому о чем мы вообще разговариваем? Мы сейчас с тобой молодецы, и только жить начинаем. Прям все увеличивается. Ты впевнена, да, все? И все увеличивается. Но, да, между прочим, тебе, говорят, будет... что некоторые органы у людей растут до самого носа. В ухо. В ухо. Низ, нога. И волосся, мене... і волосся на вухах. І на да, в мене нога була на півтора розміри менша 20 років тому. Розумієш? І ще, якщо пользуватися правильно всякими органами, то і вони теж ростуть до смерті. Прекрасно. Прекрасний тост. За це і вип'ємо. Ти п'єш, Валера? Я п'ю поки що чай. А ти не хочеш зі мною венця випити? На жаль, я зараз не маю тут в спальні вина, бо я в спальні знаходжусь. Якщо ти хочеш зі мною хильнути і щоб в нас розмова пішла трохи легше, то ми могли... Думаєш, я одразу сказав, тут же ж віскар, чистий віскар. Серйозно? А що? Ти думаєш, я би погодився тверезий з тобою спілкуватися? Ну все, тоді давай з тобою чокнемося і скажемо про те, що наша з тобою гра «Правда чи дія» розпочинається. Валера, я дуже хочу, щоб ми з тобою сьогодні трошки побушкетували. І так трошки розслабилися. Я розслаблений повністю, я готовий лягти зараз і ближче. І поговорили з тобою за життя, і за любов, і за... І за любов, і трошки поприкалувалися, бо я знаю, що ти мені там наготовив різної фігні. Бачу вже на столі в себе і ковбасу, і кетчуп, і тільки можу собі уявити, куди ти збираєшся це все мені запихнути. Я нічого не збирався запихнути, і я ж в спальні не маю продуктів ніяких, окрім чашки з віскарем, тобто з чаєм. Дуже добре. Так, ну що, поїхали. Правда чи дія, Валера? Правда чи дія? Да. Поїхали? То що? То ж кажи, правда чи дія. Вибирай. Тобто вибирати. Якщо можна вибирати, тоді я обираю правду. Давай правду. Добре. Скажи, будь ласка, мені, Валера, от зараз, коли ти розпочинав свою кар'єру як рокер, і коли ти створював свою групу, тоді рок-музика була на піку популярності. Тоді сама крута музика, вона була рок-музика. Правда? Ну, хіба щось змінилося? Чи я в паралельній реальності живу? Мабуть, що я тобі зараз трошки відкрию очі, але okay. Зараз весь світ сходить з розуму від репу, хіп-хопу. Не чувствуєш ли ти себе на обочині шоу-бізнесу? Ну, насправді, якщо ганятися за трендами, за якимись новими течіями, то... Для початку потрібно сказати, що реп, хіп-хоп, він був завжди. І так само рок-музика існувала завжди, і це не знаю, щоб так було, щоб було зрозуміло, це все одно щось сперечатися, що краще Інстаграм, верніше так, чим Інстаграм краще від Фейсбуку, знаєш? Тобто є і рок-музика, є і хіп-хоп, і вони існують паралельно. І так, якщо але говорити... молодь, якщо 25 років тому молодь слухала в навушниках рок, от я виросла на Земфірі, коли я була от в возрасті, коли я потребляла музику, тоді були звісні Мумітроль, Земфіра, ну, то есть, да, хоча це поп-рок, понятне діло, але, тим не менше, це було на піку популярності, і молодіж слухала тільки це. То сьогодні молодіж рок не слухає, сьогодні молодіж слухає якісь фейси, боже, що вони тільки таке гамно слухають, взагалі слухати неможливо. Але мені здається, що ти, мабуть, не з тією молоддю спілкуєшся, бо мій син, наприклад, слухає рок-музику. І виключно, коли я питаю, а що там нині слухає інша молодь, він каже, я не знаю. Це твій син, і він виключення, а я тобі кажу, ні, не виключення, насправді, це тимчасове явище, давайте чим будемо міряти, якщо... Яким мірилом, яким стаканом ми будемо міряти популярність і увагу, там, чи, не знаю,
можливо, грошима, то давай подивимось на список Forbes і зрозуміємо, що у тому списку, мабуть, 50% це якраз рок-музиканти і чи музиканти грають серйозну музику. І подивитися на той самий Бітлз чи на Пола Маккартні, він і нині є там найбагатішим. Боже, давай не будемо дивитися на Бітлз і Пола Маккартні. Діти вже не пам'ятають і не знають цих імен. Так він є, він є. І пройшло вже 150 років, він є, і так само він буде, знаєш, замість нього будуть там інші, можливо, це буде там Кріс Мартін, чи там ще хтось. Валєра, репувати ти не будеш, ні. Це було просто, це було і є, і буде колесо, треба дивитися на історію. І зараз я згадаю тільки там 3-4 реп-виконавця, тобто хіп-хопера, які є в списку найпопулярніших музикантів у світі. Це Kanye West, Jay-Z, ну, ті, що на слуху, насправді. 50 Cent, наприклад. Ну, просто вот молодежи, на самом деле, сейчас очень много этой рэп-музыки. Ладно, я к чему хотела спросить. Рэп читать не собираешься, нет? А, ты про себя писаешь? Ну, конечно, чтобы в тренде бути. Ну, і слухати так, я іноді слухаю. Там, наприклад, є такий виконавець, якого звати Bon Iver. Він записав пісню спільно давно, вже десь років 5 чи 6 тому, з Kanye West'ом. І я слухав, мені дуже сподобалось насправді. Я розумію, що це попса, Kanye West, ну, це так, як говорити про, не знаю, про Ed Sheeran, чи хто, ну, не попса, знаю. Попса – то є популярна музика. І той же рок, він теж попса. Рок, дивлячись, який. Є ж альтернатива. Ну все, давай не будемо грузити нікому наших людей. От. Коротше, репувати ти не будеш. Будемо далі співати рок. Це творчість. Я хіба знаю, що завтра зі мною буде, чи ти знаєш. Можливо, мені щось в голову стукне, я, наприклад, почну співати жіночим вокалом, там, чи почну академічно співати, чи можливо, а це не можливо? Знаю, народний інструмент. Я не а знаю, ти взагалі займався коли-небудь академічним вокалом? Ти маєш таку школу? Я маю академічну школу, я співав в академічному хорі 5 років. А ти можеш щось трошечки проспівати? Яку-небудь, там, я не знаю. Так можу. Ну так от, ребета стогне Дніпр широкий, а? Це хіба академічна музика, це ж трошки не те. Ну ми співали переважно там спірічуели, госпел, щось таке. Ну заспівай щось, ну прошу тебе, трошки хочу тебе розтрошити, який ж ти дуже серйозний. Ну, я завжди такий був. Хіба що зараз чекай, я згадую, в нас був такий басо профундо, блін, знову якась сумна історія, бо його нині немає. Але він виходив, знаєш, такий басо профундо? Дуже добре, до. Ні, це не дуже добре, басо профундо це не синонім добре. Це дуже низький, це нижче низького, це нижче другого басу. Так, це ті так, ноти, так. Яких на басу, коротше, немає, розумієш? Там він шкрябає, там фа внизу, і здається, що стеля падає. Він коли виходив до церкви співати, ну, ми співали переважно за кордоном в церквах, то просто всі шибки тарахтіли, там, не знаю, люди падали, перепонки лопались, серця тріщали в труси, а труси не кидали тоді ще дівчата. Але цей дядько, він навчив мене однієї штуки, коли ти хочеш, щоб в тебе був дуже низький голос, ти мусиш дуже довго пиздіти протягом цілого дня, співати, ввечері ти випиваєш 3 пляшки пива і вранці одразу йдеш співати. В тебе такий бас, навіть ти, Оля, в тебе хоч і сопрано, мабуть, чи альт, ти теж можеш співати. У мене співати теж бас! Він виходив такий: «Валіте ім'я Господнє!» І це на октаву нижче було. Але ці ноти, які внизу, вони неуправляємі абсолютно. Тобто ти співаєш в кінці тоніку до, а вона в нього так: «Алілуя, алілуя, алілуя, алілуя». Він має дістати, і вона в нього сповзає
до тих пір, поки він не знає, поки його хтось не стукне, бо він і пішла вниз, коротше. Я зрозумів, що краще мені басом не бути. З тих пір я вирішив, що потрібно розвивати свій діапазон вверх, і я навіть іноді діставав там фа чи соль. Це для баса було дуже, дуже, дуже і дуже високо. Про що ми говоримо? Які фа, які соль? Не знаю! Так, поїхали люди далі. Знають, давай, давай тепер ти мене питай, правда чи дія? Правда чи дія? Да, правда, так, правда. Спитай мені якусь таку фігню, яку ти всігда хотів спитати, але з тебе снявся. Ну, ми ж типу по серйозняку виступаємо, да? Та ні, ти що? Я і серйозняк. Подивися на цю навіжену. Тоді я хотів запитати, слухай, в тебе були блокування концертів з тієї чи іншої причини? Можливо, якісь групи тобі забороняли проведення концертів? І як ти взагалі до цього ставишся? Чи це... Ну, в мене ж була, правда, в мене ж була страшна заруба в Ровно. Рівне. Місто Рівне. Це було... Я кажу, що я не чув цього і не відчував, що мені ніхто нічого не забороняв в країні. Таких не було прецедентів. Ну, не забувай, що ти співаєш українською мовою. У мене російськомовна програма. В мене був кокошник, російський атрибут. Хоча я завжди мала свою українську позицію, ніколи її не... завжди її озвучувала. І чому мені блокували, і тому в мене у єдиної... Кому блокували концерти, концерт таки стався. Правда, в 11 вечора, але я його добила. Виключи зараз же. Бачиш, я блокую телебачення своєму чоловікові. Ось, в мене було таке, що прийшли 200 чоловік в балаклавах з саружем, перекрили мені дім культури, заборонили людям... Заборонили людям туди заходити, а зі мною сіли на переговори. Вони всі були з зброєю, це було дуже страшно, але я сіла з ними говорити. Бо я кажу, що ви хочете? Вони кажуть, скажи, що Крим наш. Я кажу, то ж, понятне діло, що то він наш, що його анексували. Скажи, що росіяни на Донбасі воюють. Я кажу, то що, тільки дебіл не знає, що вони там воюють. Воюють, що далі? Не дивляться на мене. Вони думали, що я не буду цього говорити на камеру, що я буду там щось оце жопою юліть, як багато других артистів це робили. Коли вони мені задали ці всі запитання, я їм відповіла, вони далі почули, концерту не буде. Я кажу, то чого не буде? Бо не буде, я сказав. Я кажу, ти взагалі больной, там мужик якийсь був, якось його там, якийсь він косий чи кривий, я вже не пам'ятаю, з одним оком він був. Він там розказував про те, що він там десь дуже воював. Кажу, то чого не буде? Люди ждуть, тисяча людей, діти, на вулиці, дощ, мокнуть, і ніхто не розійшовся. Яке це було місто? Ну, коротше, я з ними... Рівне. Яке місто було? Рівне. Рівне. Я зрозумів, а в якому це році відбувалося? Якого року це відбувалося? Це, мабуть, що був 17-й чи 18-й. Та, і ти тоді ж в Росії не виступала? Ти вже в Росії коли останній раз виступала? Я не виступала в Росії, а виступала в останній, в кінці 2014 року. Ну, я не виступала. Приблизно так само, як і ми. Ми десь так, і я не їздила, і ми почали це виясняти, і ми це, коротше кажучи, я тобі скажу чесно, я вийшла після цих переговорів, як будто я побилавала на бандитські сходки, в течение 3 часов вони мене вимотали так, то есть, ну, это, знаешь, был разговор глухого глухого с немым, то есть, но тем не менее, я выбила такие, я выступать пошла, люди не разошлись, а вот они все эти с 7 вечера до 11, это 4 часа они простояли под Домом культуры, они такие зашли, я отработала этот концерт полностью, я не знаю, в каком состоянии я работала, если честно, но я помню, что я утром села в машину,
Я позвонила мужу и говорю: Вадик, я хочу, чтобы мы купили дом за границей, и я не могу, я не хочу больше жить в этой стране. Зараз ты изменила думку? Ну, нет, так я потом ведь не спалась, это все было нормально. Просто я настолько а мне же минировали зал. То есть они... И можешь себе представить, то есть они звонили в СБУ, говорили, что они заминировали зал, и при этом ни одного уголовного разбирательства. Никто не... Это же терроризм? Заминировать зал с людьми, это терроризм, скажи? Если они действительно заминировали, то это терроризм. Но я не думаю, даже что... не действительно, а даже если они... Ну, то есть они же этим, они же из-за этого вызывали собак, мы не могли зайти в зал, потому что пока все не обнюхают, пока не найдут взрывчатку. То есть они затягивали мне этот процесс. Никто не наказал их, никто не разбирался, и у меня вопросы. И вот именно поэтому я всегда поднимаю сейчас вопрос о том, что нам нужна ассоциация, профсоюз, где мы можем, артисты, защищать свои интересы. Ну, представь себе, это же не только я попадала в такую ситуацию. То есть они просто беспредельничали, и нас никто не защищал. Никто не разбирался, никто никого не наказал за это. Вот так вот люди приходят в масках с оружием, выгоняют людей на улицу с детьми. Ну, это же беспредельничали. Представляешь, что бы было в Америке, если бы я сказала, вот эти люди сказали, что они заминировали зал? Не, ну, по-перше, там бы была полиция. Полиция была, до речи, тоді, коли... Ничего. Вони були і колупалися в носі. И стреляли козявками, понимаешь? Это был беспредел. И я, честно говоря, была в таком шоке. Я понимала, что я совершенно не защищена здесь. Никто меня не защитит. Меня могли просто убить на этой сходке. Сказать, да она, блин, это русская подстилка. Там, ну, как у нас умеют, знаешь? И расстреляли бы меня А у меня двое детей. И я была в таком, если честно, шоке. Во-первых, это было не, ну, то есть несправедливо, а во-вторых, это было противозаконно. И никто до сих пор не понес никакого за это наказания. Поэтому, конечно же, нам нужно как-то объединяться. И если происходят с артистами такие вещи, мы должны на это влиять, мы должны восставать, мы должны поддерживать друг друга, понимаешь? А у нас получается, никто никак, все в норках сидят, повысовывал эти носики, понимаешь? И единственный человек, кто позвонил мне после этого, это был Андрей Данилко, который позвонил мне и поддержал меня, как-то сказал, ну, блин, ублюдки, и все такое, ты молодец. Никто, никому вообще никакого интереса. Да ладно там артисты, то, что они не поддерживают, но то, что наше государство нас не защищает, вот это свинство. Я с тобой абсолютно сгоден, тому, саме тому, мабуть, и я зараз... Ты в курсе, взагалі, чи чем я занимаюсь останнім часом? В курсі? Ні, не в курсі. Ти тут? Розкажи це нашим всім слухачам зараз. Я зараз займаю посаду генерального директора громадської організації УАСП. Ми займаємося авторськими правами. Ну, це така організація приблизно, як, про яку ти говориш, але це не профспілка, а, ну, якусь функцію профспілки вона, можливо, і мала б виконувати. Mm-hmm. Але основне... Чим ми займаємося, це авторськими правами, які нині обмежені в країні. Тобто зараз немає жодної організації, яка б збирала роялті для авторів, для тих, хто створює. Ти взагалі пишеш пісні сама, чи ти їх купуєш? Я їх дороблюю і в соавторстві, і купую, ну, це... по-разному. І тим не менше, я не получаю, я викупаю права з, ну, как бы, з правами, но никаких денег я, естественно, не получаю. І якщо б ви були... Я тобі скажу, по секрету скажу, що майже ніхто їх не отримує, окрім там тих, хто причетний до суміжної сфери, де, mm-hmm. до тих, хто причетний до організації колективного управління, які займаються суміжними правами. І зараз якраз така ситуація, ну, кому розповідати, як не тобі, ти ж знаєш, концертів не буде ще дуже довго. І якраз це момент, чого жити, коли... да, з чого жити, так, зараз? Момент, коли артист-автор має заробляти з роялті. Він має постійно заробляти, але це був би єдине джерело доходу. І ми ж такі самі люди, ми нічим не відрізняємося від інших. Ну, окрім того, що, можливо, там в когось є більша-менша подушка, там якась там накопичень, mm-hmm. да? які з часом все одно ж зменшується, і зрештою більше немає ніяких джерел доходу. Тому
Тому я цим займаюся. Я насправді. Ну, які там подвіжки, скажи. Ну, от буде там діло. Бабі, дай зарядку для телефону, пожалуйста. Я сподіваюся, що воно буде, але не скоро і не точно. І не думаю, що це. Скажи мені, будь ласка, Валера, а з чого будуть жити зараз? До нас, по-перше, дослухались деякі депутати, і цей законопроект, що нині мають прийняти, називається «На підтримку культури і креативних індустрій». Ну, ти ж розумієш, ну дадуть нам по 1000 гривень, і що? Вони нам нічого не дадуть, ми нічого не просимо. Знаєш, просто люди думають, що зараз артист от сидить і прибідняється, він жаліється, що там немає грошей, чи що. Ми не просимо, аби нам держава давала кошти, ми не просимо, аби нам там зменшували податки, скасовували ЄСВ, скасовували орендну плату за репетиційну базу чи за студію. Ми цього не просимо, ми просто... Чого? Оце треба робити профсоюз, і це треба требувати. Ми вимагаємо просто отримати своє. Насправді ці гроші, які мають сплатити користувачі, вони вже давно зібрані. І є бажаючі користувачі їх віддати. Люди, можливо, плутають користувачів зі слухачами, але ми просто вдячні слухачам за те, що вони принаймні слухають нашу музику там на радіостанціях, чи ходять на концерти, купуючи наші квитки. Ми за це їм дуже вдячні. І ви не є тими користувачами. Ви просто споживач, ви наші шанувальники, ми за це вас любимо, виходимо на сцену завдяки вам. А користувач – це той, хто комерційно використовує наш творчий контент. Це кафе, бари, ресторани, торгівельні центри, спортклуби, медіа, радіо. Ну, це зрозуміло, вони всі повинні платити за те, що вони використовують цю музику, а вони не так платять. Я тобі можна кое-что скажу? От я хотіла би це просто проговорити, тому що от зараз я бачу, люди це пишуть. Я сейчас чуть-чуть людям объясню, в чем дело. Вот они пишут, да вы зажрались, да вы что, самые бедные, да нам не нужен такой шоу-бизнес, или там нужен такой шоу-бизнес. Так я вам, люди, сейчас расскажу, что произойдет. За последнее время, из-за того, что у нас увеличились возможности шоу-бизнеса, рок-музыканты, поп-музыканты стали собирать стадионы, у нас были крутые концерты, мы делали классные концерты, мы делали крутую музыку, делали классные клипы, у нас немножечко появилось финансы, мы все это вкладывали, чтобы делать яркий и красочный продукт. А теперь абсолютно. Что будет дальше? Я вам расскажу. Потому что если не будет у нас этих публичных мероприятий, то куда скатится шоу-бизнес? Вот вы говорите, Бакарчук, оця плева зійде, а ті, хто музиканти, ті остануться. То я скажу, ні, так не буде. Я розкажу, куди буде двигатися шоу-бізнес. Будуть виживати тільки артисти, які будуть нужні на корпоративах. На корпоративах треба гопця-дриця, гопця-ця. И вот туда будет двигаться музыка. Потому что... Чекай, я с тобой только не згоден, потому что... Взагалі, ця тема цікава твоїм дописом. А воно нам цікаво, давай поговоримо про це. Зараз йдемо до того, що ми залишимося з тобою удвох і всі підуть спати. Але треба завершити. Ні, серйозно, ця тема, блін, нудна, вона специфічна. Але я з тобою не погоджуся в тому, що на корпоративах потрібні лише виключно... Ні, не виключно. Зрозуміло, що є фан-база, зрозуміло, що є, але це не фан-концерт. Я тобі хотів би сказати, що ми виступаємо на корпоративах частіше, ніж виступаємо на стадіонах. Я це розумію. Ти не забувай, що ви давно на сцені, ти не забувай, що ті люди, які виросли на вашій музиці, вони вже стали платіжоспособні, розумієш? Но от цього великого шоу-бизнеса со стадионами, с шоу, и то, что этот шоу-бизнес весь кормил кучу смежных профессий, понимаешь? Мы же не только одни вот эти на сцене, это же все люди, это же сотни людей. Они все сейчас окажутся просто вне работы, понимаешь? И не будет того красивого шоу-бизнеса, и не будет этих крутых концертов и стадионов, потому что все это скукожится до опять корпоративной программы. А по телевизору что будут показывать? Будут показывать тех, у кого будут деньги. А у кого будут деньги?
тех, у кого тратят не свои деньги. И да, это не всегда будут талантливые артисти. В доповнення твоєму спічу я ще хочу сказати, що зараз якийсь слухач, глядач скаже, типу, ну і херня, ну і пофіг, не буде вас, будем ходить на концерти зарубіжних исполнителей. Ну хер вам, насправді, такого не буде, тому що вони сюди не поїдуть, тому що в цій країні не платять, не ліцензуються концерти. Вони просто дивуються, що в принципі існує така країна, що не проводить ліцензування, і вони змушені писати відмову від ліцензування своїх концертів. Ну це просто доведе справу до того, що вони не їхатимуть до нас виступати. Коротше, не буде тільки хуже. Поэтому будуть ток-шоу, де всі будуть просто пиздіти і все. Поїхали. Давай ти мені задавай правду или действие, я вибираю действие. Давай вже, що саме зі мною. Хіба я тобі? Я ставив питання, тепер ти мені здається. Я тобі правда чи дія? А, правда чи дія. Давай дію. Давай дію. Так. Ха-ха-ха-ха. Зараз в інтернеті є флешмоб, де люди розказують свою саму стидну історію. Я хочу, щоб ти розказав, яка в тебе була саме, от ти, де тобі було так соромно, що ти просто, коли про це вспоминаєш, очі закриваєш. Може, вона зв'язана, я не знаю, з сексом, або з роботою, або з людьми. Ну, от саму стиднючу. З сексом, чи з роботою, чи з людьми? З сексом на роботі при людях. Зараз я придумаю. Чекай. З дитинства, мабуть. Ти знаєш, колись я теж навчався в школі, і це був урок фізики, і я не дуже її любив. Мабуть, не те, що я не любив фізику, я, скоріш за все, не любив того викладача, який фізику викладав. Так. Не знаю, чому. Ну, коротше, це, мабуть, і те, і інше. Коротше кажучи, я вирішив зробити таке западло, я взяв свій зошит, хоча я не розумів, що я западло роблю сам собі, і намалював тому вчителю його портрет. Ну, коротше, він був дуже лаконічний, він складався в одне слово з трьох букв, і, коротше, кажучи... Тобто ти намалював дітородний орган? Так, щось таке. І... Після того мої батьки вперше потрапили до школи, вірніше вдруге, вперше, коли вони мене привели, це було вперше, а потім вони вдруге прийшли. Насправді я дурний, що я злякався. Тож, знаєш, і що тобі так стидно за це? Ну, мені було соромно перед усім класом, бо я зізнався, ти знаєш, найгірше, мабуть, в тому, що я зізнався, коли вчитель сказав, типу, я зараз приведу там поліцію, міліцію тоді ще. І ага. зараз ідентифікують почерк, і я вже знаю, хто це. А ти злякався, але... на понт тебе взяли. Тому так, да. Тому зараз той, хто це зробив, мусить встати і зізнатися в тому, що він зробив. Ну, і кажу, це я. А для чого ти це зробив? Кажу, ну я так віжу. Я художник, я так віжу. Ти знаєш, так, у мене була історія? Слухай дебільну отмазку. Я насправді думав, що це не мій зошит. А ти знаєш, що я колись в своєму зошиті теж намалювала цей орган. І мене, коли взяли перевіряти завдання, увиділи це, підійшла учительниця, мене подозвала і спросила, а де ти його бачила? Книжку читала. Да, ти його бачила. А я така, знаєш, восьмирічка стою, намалювала такого гарного з цими двома штуками. Так, ну що, поїхали далі. Давай, правда чи дія, мене питай. Питай, правда чи дія, мене. Я не почув. Коротше... Питай мене, правда чи дія. Зараз, секунду. Правда чи дія? Дія. Дія? А ти можеш мені допомогти? Я насправді не розумію, що я можу робити. Я тобі маю поставити якесь завдання чи що? Да, завдання, якесь дурне завдання.
Тобі не допомагав, ну, редактор мені. Тоді видумуй сам. Слухай, я їхав за кермо, мені надіслали там якісь питання. Що ти мені робиш? Я не встиг прочитати. Коротше, зараз тобі вигадаю якусь фігню. Давай. Ти взагалі рок-музику слухаєш там, ну. Ну, слухай, я фанатка Квін. Взагалі-то я слухаю рок-музику. А, окей. Я зрозумів. Ну, Квін, це ти потягнеш. Ти можеш Рамштайн заспівати, наприклад? Ну, а як же? Du hast mich. Ні, але ти мусиш заспівати це. Так. Зараз я придумаю. Хочеш, щоб я... Ти що, так я рок-звізда. Ти що, я все можу. Блін. Оце все? Оце все? Так хочеш? Хіба це рок? Ну, мабуть, якщо ти кажеш, якщо то це панк! Рок, я вообще панк. Тож ти показуєш, якщо це рок, то, мабуть, ти рок-музики не чула. Та я чула рок-музику. Я панк на сцені. Ти що, не бачив, як я працюю? Я на жодному твоєму концерті не був, до речі. Ти що, оце стидно. Оце стидно. Треба просто подивитися і сказати: "Слухай, Полякова, от ти знаєш, я обдумав, що це попса, а ти крута". Отак би ти сказав, якби ти сходив на мій концерт. І я тебе запрошую 26 жовтня, якщо нам дозволять. Я доживу 26 жовтня. 26 жовтня Палац спорту. А ти впевнена, що концертна діяльність вже до того часу? Я не знаю. Я піду в Верховну Раду, я стану спікетом, я зніму лівчик. Я буду робити, що хочеш, але я концерт проведу. І в Рівне я це доказала. Ну, заспівай тоді через лівчик Рамштайн пісню «Зоне». Ні, я не заспіваю, я не пам'ятаю її. Давай якусь, давай ту яку оцю. Давай тоді хоча б тарада-тарада-та-та, чи тільки через лівчик. Через лівчик? Ну так. В смислі, як? Я знімаю лівчик і співаю? Ні, в лівчик просто, ну. Так, я не розумію, що ти хочеш, ще раз. Одягни лівчик. Так. Заспівай Рамштайн. Ну, коротше, ти замість маски. Понімаєш? Я тобі скажу таку фігню, в мене нема тут ліпчика. Ну тоді просто заспівай. Ну то я ж вже заспіваю. Du hast mich. Але тепер українською мовою і на слова однієї з твоїх пісень. Наприклад, шльопки. Я не знаю. Шльоп! Це шльоп! Шльопни мене! А де ж... Ну таке, трошки не справилася, ну нормально теж. Поїхали далі. Правда чи дія? Давай дію. Дію. Прекрасно. Поїхали. Значить, ти повинен зараз взяти стаканчик, піти з нами в туалет і набрати в стаканчик водички з туалету. Це, якщо ти... Тепер я згадав. Насправді, я дочитав до самого кінця оту інструкцію, і там замість стаканчика, замість склянки з унітазу з'явилась ваза з квітками. І я її... Це все, що я знайшов в хаті. І замість тієї склянки у нас тепер грає ваза. Оця водичка. Добре, поїхали. Значить, якщо ти рокер, то ти повинен бути обізнаний в рок-темі. Слухай, я тобі буду зараз задавати питання, ти будеш мені на нього відповідати. Якщо правильно, все хорошо, а якщо неправильно, то відпиваєш з тієї вазочки водички. Але лучше було б з унітазу, чесно. Було б смішніше. Думаєш, я би набрав з унітазу, я би все одно набрав з раковини воду. Ну ладно, поїхали. Назови по батькові Святослава Вакурчука. Іванович. Диви, як ти знав. Молодець. Так, в якій групі солірував Мік Джаггер?
Ти прикалуєшся? Ні. Звичайно ж у Бітлз, правильно? Пей! Ні, ну давай щось складніше. Так, хорошо. Rolling Stone, звичайно. Так, в якому році група Лорді побіділа на конкурсі Євробачення? Одразу, мабуть, після чогось спокійного, там чекаю зараз. Це десь було між Русланою, ні? Чи так. Після Руслана? Я не пам'ятаю насправді. Не... Років 5-7 тому. Коротше, 5 років тому. Окей? Тобто ти кажеш, що це 2015-й? Ну, 2012-й? 13-й? 8-й? П'ятий, пий. П'ятий. А, шостий. Шостий. А вони ще живі, ті лордісі? Що вони співають взагалі? Ти знаєш цю групу? Ні, я не знаю. Пий. Ваше здоров'я, но довголіття. Ще й закушує. І непогано було б і закусити. О, Боже. Яке мушу випити? Ну, ковточок випий. Слухай, а ти не знаєш, що ці ландиші вони не випускають? Ніяк? Я не знаю, а де ти їх вкрав, скажи, ці ландиші? Ти їх же нарвав десь? Вирвав. Так, дуже добре. Поїхали далі. Я тобі задаю вопрос. Правда чи... А, подожди. Це в тебе була дія. Давай ти мені задаєш. Правда чи дія? Правда чи дія? Дія. Дія? А можна я візьму якусь підказочку, ні? Так, да, візьми. Хочеш, я тобі правду розкажу? Давай я тобі, запитай мене щось. От давайте, запитай мене щось таке, ну, таке, жаріне. Оля, мені тут пишуть, ландиші – ядовите растіння. Ну. Я вже відчуваю, що мене нудить. Ти що? Не плач, все буде добре. Боже, люди таку гедоту п'ють і живуть, понімаєш? А ти зараз від ландишей скопиздишся. Ти ж рокер! Що ви тільки там не їли в своєму... Що ви так там не употребляли в своєму рокерському прошлом? Кстати, я тобі хочу по цьому поводу следующий вопрос задати. Поэтому задай мені зараз какой-то такой жареный вопрос. Давай. От що би ти хотів такого знати? Я не знаю, ну було ли у мене рокер? Було ли у мене на мотоциклі? Я не знаю, ну що-небудь таке. Слухай, а яка взагалі, яку маєш професію? Ну, насправді мені цікаво. Я просто не знаю. Ну, я музикант. Я закінчила музичне училище по класу так. Диригування. Я диригент. Тоді продиригуй мені. Подожди. І я закінчила консерваторію як академічна співачка. Це прекрасно. Тоді продиригуй мені, будь ласка, на 6/8. Та що там диригувати? Це зараз на 6/8. Та. Подожди. Та на 6/8? 6/8. 6/8, да. Та. А тепер. Ні, чекай, я хотів не так. Я хотів, щоб ти однією рукою на 6/8, а іншою на 3/4. Пожалуйста, та. Якби ти в мене була б диригентом, я би, мабуть, і не пішов з академічного хору. Ти можеш представити, що було в мене в голові, коли я йшла на диригента? Я як собі взагалі бачила своє будущее? Скажи мені. Ти диригент? Я ж тобі кажу, якби ти була диригентом в моєму хорі, то я би, мабуть, і не залишив би його. Я так диригувала на випускному екзамені, я була в чорному костюмі, у мене була висока прическа, а приймав у мене екзамен внук Лисенка, який преподає в консерваторії в нашій академії Чайковського. І він, коли мене побачив, він сказав, «Это настоящий дирижер! Вот с такой фактурой должен быть дирижер в хоре!» Слухай, а ти не думала...
виступити з оркестром і диригувати, це прикольно було б. Ну, повстане, все, закрила. Валера, закрилась лавочка. Який оркестр? Полтора метра друг от друга, всі в масках. Я тобі не про завтра кажу, я тобі кажу про післязавтра. Зробимо, все будемо робити, тому що треба якось виживати. Диригуєш оркестром. І хором, і хором із 200 чоловік. І всі поють. Шлюп! Шлюп! Снять. Прекрасно. Круто, поїхали далі. Давай, правда чи дія? Давай, правда. Давай, правда. Слушай, скажи, пожалуйста, а у тебя как? Вот вообще говорят же, рок. Рокеры, это у них стиль жизни. Секс, наркотики, рок-н-ролл. Ты так жил вот тогда, и понимаешь, что сейчас ты остепенился, сел в хорошей квартире, когда появляется собственный дом и дети, они уже как бы рокеры, но, короче, был у тебя этот период, когда секс, наркотики и рок-н-ролл? Ні. Тобто так. Тобто було. Тобто ні. Так да чи ні? Ну так, звичайно. Хіба я не був... А тоді скажи, будь ласка, признайся мені тільки правду. Ти щось пробував? Що саме? Ну що, скажи, що ти пробував? Я не... Давай краще так, що я не пробував. Я не пробував жодного разу ін'єкційних наркотиків. Ніяких. Що? Це як? Ну, ін'єкційні – це ті, що... А, це те, що колоть. Тобто героїн – ні? Героїн – ні? А все остальное – да? Ну, деякі – так. Деякі, ЛСД? Ну. Давай я буду називати, а ти будеш говорити да чи ні? ЛСД? А ти що? Ні. Ні. Добре. Гриби? А, теж ні, до речі. О, так ти психоделіки та кислоти не їв. Так ти ж вообще... А ти їла? Жизнь? Нет, ні разу. Я боюсь, я же сумасшедшая. Зачем тебе психоделіки? А, кстати, можна було б спробувати. Можна не вернуться. Ти що, з такою нервною системою лучше этого не делать. Хорошо, MDMA? One time. Колись давно. Один раз. Я пам'ятаю, це було жахливо. Я їхав... Вірніше, я не їхав, ми летіли десь звідкись, з якогось концерту. І це було дуже смішно, страшно і мені, і, мабуть, людям, тому що в мене були очі по 7 копійок. От реально, ну, до того я хотів спати, мені було дуже зле, бо це якийсь був там переліт, бадун, там, втома після концерту. І потім голова так повертається з першого ряду літака і дивиться назад, а там сиділи пацани мої, і робить так. Це було жахливо і... Ну, тобі мабуть, не понравилось. Мабуть, тому так, єдиний раз це відбулося. Ну, марихуана ж, да? Ну, так, але мені нудно від неї, тому... Взагалі ти не... Ти знаєш, мабуть, єдиний наркотик, до якого я так звик. І, мабуть, це колись навіть було проблемою для мене, тому що в ті юні роки, коли ми починали грати, часом ми навіть не пам'ятали, що ми робимо. Коли виходили на сцену, потім завершували концерт, і іноді не пам'ятали, що концерт відбувся. Тому це просто алкоголь. Алкоголь – це найстрашніший наркотик, який є в світі. Ви палили номера, викидали меблю з вікон, робили таке? В двері виносили неодноразово, так було. Був такий випадок колись, я не знаю, чи ти його знаєш, не буду казати, яка група це робила. Ну, вона дуже, дуже популярна була у 90-ті, навіть на початку 2000-х ще була популярна. Вони насправді частіше, мабуть, вживали наркотики і вживали. І одного разу вони... Ти знаєш, що після концертів відбувається в готелі? Там, мабуть, найцікавіше відбувається. Я не знаю, як в тебе, але в нас, коли ми там починали, це було саме після концертів і саме в готелі. Ну це на початку, тільки потім вже здоров'я нема. Ну саме тому, що в тебе завтра, післязавтра і ще там через 10 днів концерт, 10-й,
Саме тому ти не можеш собі дозволити цього. І да. от відповідаючи на питання, що, за що тобі соромно, це одне з тих соромів, коли я вийшов на сцену і я виконав там цей концерт, і після концерту я зрозумів, що я ніфіга не пам'ятаю. І чи він був, чи не було, я не пам'ятаю. Але не про мене. Так ось, ці музиканти сиділи після виступу, випили, я не знаю, скільки вони, але помітили вранці, що вони пропалили, не знаю, косяком чи чим, вони пропалили диван. Дірка була страшною, такою, що її просто не закрити нічим, ну просто от вигорило таке. Коротше, так. Що вони зробили? Вони за кілька годин винесли у кофрі з-під гітари той диван. Тобто вони його розрізали на шматки і в кофрі винесли у сміття. Після того... Вони що надіялися, що замітять дірку буде швидше, ніж замітять відсутствие дивана? Так, після того вони, знаєш, в ті часи ще там пострадянські, була така бумажка, типа інвентаризація, чи що, коротше, інвент-номер якийсь. І вони так, диван, одна штука, вони так, вичоркиваємо. Закреслили диван, і все, потім, ти ж пам'ятаєш, тоді приходили перевіряти. Зараз не перевіряють, ти закрив там, чи випив з мінібара щось, чи не випив, ага. Пішов. А тоді ще перевіряли, і заходить консьєржка і каже, а тут стояв диван, бо там, знаєш, на тому місці, замість дивану, там просто скрізь ковролін той вигорів чи паркет, а там просто як новенький. Вони такі, ну не було ніякого дивану? Як це не було? Тут же ж, дивіться, тут же ж написано. Так, скажи, хто то був? Хто то був? Що це була за група? Не скажу, я візьму цю провину на себе, це були ми. Я так і знала, що це були ви. Ні, це були не ми, але таке. Далі. Так, поїхали далі. У нас з тобою вже 7 хвилин залишилося. Продовжимо чи будемо завершати? Як ти хочеш? Завершати? Що будемо завершати? Ми тільки дивися, розпочали. У нас ефір закінчується через 7 хвилин. Нам треба його зберігати, тому що нас викине Інстаграм із ефіру. Тут можна тільки часові ефіри. Ну давай щось цікаве, там не запитай в мене, бо я в тебе вже майже все спитав. Давай, що ти? Чекай, чому ти давай, тобі я запитаю про твоїх 3 синів. От скажи мені, будь ласка, 3 синів. Це, звісно, ти взагалі хотів дівчинку собі чи ні? В якому смислі? Хотів ли дівчинку? Ну, я в смислі, от ти робив 3 синовей. Ти когда сделал, допустим, двух сыновей. Ты сыновей. Маешь на увазе, чи хотів я доньку? Да, ты третью уже то делал девочку, тоже. А родился мальчик. Или ты все-таки хотел, чтобы у тебя было 3 сыновей? Ну, я не думал про це. Ну, звичайно, я хотів, як кожен, мабуть, кожен батько мріє про доньку. Я мріяв. Та, можливо, це ще в майбутньому станеться. Чому ні? Скажи мне, пожалуйста, а вот как ты воспитываешь мальчишек? Вот эта вот тема, которую мальчики не плачут, там мальчики не жалуются, будь сильным. Или ты позволяешь своим детям, вот как сегодня модно, где-то слабинку, где-то быть слабым, где-то расплакаться, где-то поиграть в куклы? Ну, в куклы мы с ними давно уже не граемся, не бавимся. Але я не забороняю им быть самим собой. Більше того, я вважаю, що так формується дитина, так формується людина. Він має показувати свої емоції, як добрі, так і злі. Більше того, і злитися не забороняю. Тобто це абсолютно природньо, коли дитина плаче, коли хлопець плаче, так само, чим він відрізняється. Ну ти говориш своїм дітям, що ти ридаєш, пацани не плачуть, будь мужиком. Ну, ні, звичайно, я такого ніколи в житті не говорив і говорити не буду. А ти взагалі який отець? Строгий или добрий? Дивлячись, в який момент мене застали, це по-перше, але мені здається, що я все ж таки не строгий, а добрий. І це не говорить про те, що я ідеальний батько, я взагалі дуже далекий до ідеального батька, тому що мене майже немає вдома, я рідко буваю, і це, мабуть, найбільша проблема і найбільша провина моя, яку я відчуваю в своєму житті, від того, що я мало спілкуюся з дітьми. Ну зараз же ти вже є час твій карантин нам для того, щоб ми з дітьми познайомились. Початок карантину, мабуть, так, він був саме таким, але потім все зіпсували, за все зіпсувала робота. Я маю на увазі не творча, бо творча робота, вона
надихає. А що, ти розібрав гаража, розібрав підвали? Ні? Ні, не встиг. А що, не встиг? По-перше, в мене немає гаража, в мене немає підвалів. Але я побудував будинок ще один там. Я встиг за час карантину. Невеликий, але він вже майже готовий. І що, ти їх своїми руками робив це? Будинок? Так. Да. Так, звичайно. Подивись на ці руки, вони кували. Звичайно, своїми руками. Дуже гарні, здоровенні руки. Ти мені скажи, будь ласка, давай ще так останнє питаннячко. Скажи мені, пожалуйста, за що ти зараз живеш? За ті гроші, які я накопичив протягом часу, коли концертна діяльність була, коли взагалі концертував, тільки за те. А от як ти, ти собі бачиш, от якщо карантин, якщо карантин, ну, не дадуть нам збирати стадіони, як ти собі бачиш свою будеш ли ти, я не знаю, як ти перекваліфіцироваться, вести Інстаграм, знімати блоги? Ну, от цю всю херню, яку я зараз роблю, будеш ли ти таке щось робити? А тобі цікаво взагалі? Ти цим займаєшся давно, я дивлюсь успішно, в тебе дуже багато підписників. Ну, я не дуже, не дуже соціальний, мені не дуже подобається. Я розумію, тому я тобі задаю це питання. Ти збираєшся щось якось, окрім музики, ти можеш ще якось заробляти на життя? Я думаю, що я можу заробляти чимось іншим на життя. І але це... не хочеш. Але я сподіваюся все ж таки, що я повернусь до улюбленої справи, бо я не хочу нічого. Знаєш, людина щаслива тільки тоді, коли вона займається улюбленою справою. Це абсолютно точно. Це банально, але це такий секрет, про який всі знають, але чомусь не користуються ним. Тому я сподіваюся на відновлення концертної діяльності. Я вже хочу вийти до людей на сцену, хочу співати там. Мені не подобається... Бляха, ніякий рок-н-рол не надуриш оцим от 6-дюймовим екраном. Це повна херня. Потрібно вийти до людей, на сцену наживо лабанути. Ніяка оця штука не замінить живяк на концерті. Ну це не рок-н-рол, це пластмаса. То ти правий, абсолютно. Ми всі дуже скучили. Валера, я тобі дуже бажаю, щоб карантин закінчився, щоб ми всі прийшли до своїх слухачів. Я дуже тобі бажаю ще 25 років твоїй прекрасній групі. Багато вам хітів. А що? Будемо празнувати? Будемо празнувати? Валера, 50 років, друга ріка. А ти пам'ятаєш, як ми з тобою 25 років тому говорили? Творчий вечір у Палаці Україна до 50-ліття творчої кар'єри гурту «Друга ріка». Виступає народний артист України Валерій Харчешин. О, слухай, а ти якби тобі давали б народну артистку, чи ти народна артистка, вибач? Я народна артистка. По призванню. По призванню, так. Да. Якби тобі давали, ти би взяла. А чого ж не взяла? Коли дають, бери, б'ють, біжи. Ти що, не знаєш, Валера? Я тобі дуже вдячна. Я трохи іншої думки про це, але таке. Я тобі дуже вдячна. У нас зараз просто одна хвилинка і вже все закінчиться. Я тебе дуже ціную. Я тобі бажаю концертів, я тобі бажаю рок-н-ролу, я тобі бажаю корпоративів, всього з того, що ти любиш, здоров'я твоїй сім'ї, цілуй своїх трьох діточок, жінку. Я тебе люблю, цілую і до зустрічі на концертах. Дякую, Оля. Тобі ж такого ж бажаю, до зустрічі на твоєму концерті. 26 жовтня! 26 жовтня я прийду і куплю сам особисто квиток на твій концерт. Я тобі подарую. Не треба цього робити, я куплю. Все, добре, зустрічі, гарного вечора, цілую. Тобі теж.